Довгострокова співпраця. Польська делегація прибула до Івано-Франківська, аби обмінятися досвідом та напрацювати спільні проекти. Перший заступник голови ОДА Марія Савка каже, міжрегіональна співпраця між Прикарпаттям та польським воєводством налічує майже два десятки років і вже не раз доводила свою ефективність. Коли на Франківщині була біда в 2008 році, повінь, то саме польське воєводство рішенням сеймику надало гуманітарну допомогу для людей, які постраждали якраз внаслідок стихії, і ця допомога складала майже 4 мільйони гривень. Під час засідання представники облради, облдержадміністрації та опольського воєводства обговорили розвиток місцевого самоврядування, культури та спорту. Співпраця налагоджуватиметься і у сфері медицини. Зокрема, польська делегація планує відвідати Івано-Франківську обласну психневрологічну лікарню номер 3 з нагоди 10-річчя співпраці та стати учасником відкриття одного з відділень. Не оминуло увагою і питання освіти. Відценням тако таким найбільш сучасним є. Дуже багато української молоді вчиться і працює в Польщі. Там вони здобувають освіту та досвід, аби потім повернутися додому та використовувати набуті знання тут. Таким чином вони мають змогу реалізувати свій потенціал та вплинути на розвиток свого краю. А насамкінець представники обох делегацій обмінялися пам'ятними подарунками. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.